Я зі святом всіх вітаю, валентинки розсилаю. Дівчата вже причепурились, хлопці вже принарядились. Один одного вітають та на щось вже натякають. Але як то всі жінки до весілля ні-ні-ні. Зараз вип'ють всі вина і почнуться чудеса. Крики, виски і стогнання будуть до самого рання. З Валентином всіх вітаю і кохання всім бажаю.